всієї суспільної системи. Шановні урядовці, зверніть увагу на одну важливу річ, яку ви зараз випускаєте при дискусіях і при обговореннях. Земля є загальною національною власністю. Кожен громадянин із 42 мільйонів статистичних, ми не наших насправді українців, є співвласником. І на відміну від квартир, якими оперують, що їм можна легко продати, землю ви не можете виставити на продажу, якщо навіть хоча б один із 42 мільйонів громадян буде проти тої системи, яку ви тут пробуєте нам усім запропонувати. Ви маєте знати. Я ще не закінчив. Будь ласка. Дайте, я громадянин, який володіє землею, і в мене є сільгоспземля. Тому слухайте, будь ласка. Я є власник, ви найманий менеджер. Слухайте, будь ласка. Тепер для того, щоб запустити ринок землі, у громадян має бути довіра до уряду. 55% громадян по опитуванням фонду Ілька Кучерева проти продажу землі. Цього достатньо, щоб ви почули, що в вашому варіанті оцей ринок запускати не можна. Далі, наступне питання. Довіра до вас не виникне ніколи, тому що в ваших промовах уже сьогодні є протиріччя, яке межує з лисим містом. Сказано, що земля має належати тільки українцям. І одночасно пропонується легальний механізм, коли через юридичні компанії іноземці спокійно і легально купляють українську землю. Раз. Друге. Сказано, що запропонована реформа в інтересах фермерства. Обмеження 0,5% – це є 210 тисяч гектарів. Це не фермер. Це латифундист, одягнутий в шаровари фермера. Два. Третє. Ви боретеся за інтереси фермерства і кажете, що ви здешевите кредити. Як ви можете боротися з трильйонами доларів, які стоять за кордоном на купівлю землі через запропоновані вами механізми юридичних осіб? Китай має 3,6 трильйона доларів валютних резервів, Росія більше 500 мільярдів валютних резервів, Штати більше 500 мільярдів валютних резервів, Ізраїль 120 мільярдів, в Україні 18 мільярдів доларів валютних резервів. З ким ви збираєтесь розказати нам, що будуть тягатися? Для того, щоб фермер міг спокійно купляти землю, він має пройти ряд критерій відповідності. Один з них – легалізація його оборотів. Щоб легалізувати обороти, йому потрібно буде при потрібній підтримці і науці, ну хоча б 2 роки. Він купить її з наступної черги землю? Ні. 4. І останнє, найважливіше. Ви не можете дозволити сьогодні продаж землі саме тому, що до вас немає довіри. Мало того, є очікування кидка. І в питанні національної безпеки 60% території виставляти на продаж – це є щось страшніше, ніж помилка. І саме останнє. Запускати ви можете сьогодні підтримку фермерам, купівлю корівників, техніки і все, що їм необхідно для життя. Ви маєте сьогодні викупити в державну власність ті паї, які люди хочуть продати. І з державної власності давати в оренду отим фермерам, які хочуть працювати. Але ринок землі не смійте зараз запускати. Це є наказ від власників землі. Не запускайте зараз ринок землі. Дякую.